Європа має швидко надати Україні необхідну кількість боєприпасів. До цього закликає головний дипломат ЄС Жозеп Борель. У Брюсселі відбувається засідання Ради ЄС у закордонних справах. На ньому планують ухвалити план постачання боєприпасів до України. За перебігом наради стежить Михайло Прудник, це політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Михайле, то який план нині розглядають у Брюсселі? Ну, скажу, що є вже гарні новини. Фактично, на нараді вже узгодили цей план, залишається його лише затвердити. План передбачає пришвидшення надання Україні боєприпасів, які зараз не вистачає українським захисникам. Отже, буде на це виділено 2 мільярди євро із так званого фонду миру Європейського Союзу. Куди підуть ці гроші? Передусім, на передачу Україні боєприпасів. Йдеться про боєприпаси як натівського зразка 155 мм, а також і боєприпасів радянського зразка. Окрім того, другим напрямком буде поповнення боєприпасів в країнах Європейського Союзу, які також вичерпалися, оскільки ці боєприпаси передаються Україні. Ну і третій напрямок – це нарощування виробництва самих боєприпасів, тому що зараз ті заводи, які є в Європейському Союзі, ну, фактично вони дотепер стояли, не виробляли той кількості боєприпасів, які потрібно. Ну і насправді в Європейському Союзі налаштовані досить оптимістично і сподіваються, що ось цей задум, цей план вдасться швидко реалізовувати. Давайте послухаємо, що казали на нараді. You know that there is a three-track. Є пропозиція, яка містить три підходи на загальну суму понад 2 мільярди євро для того, щоб Україна могла й надалі захищати свою територію. Я сподіваюся, що міністри зможуть досягти остаточної домовленості, інакше нам буде важко продовжувати постачання озброєння Україні. Наше завдання чітке. Україні потрібна подальша підтримка від Брюсселя, щоб вибороти мир. Найближчими днями і тижнями питання закупівлі боєприпасів буде головним. Нам потрібно не просто передати боєприпаси, а й домовитися щодо їхнього спільного виробництва. Ну, і, власне, це спільне виробництво може дати поштовх для оборонної промисловості Європейського Союзу. Ну, відповідно, це стане на конвеєр, і боєприпаси стануть дешевшими, а значить, у більшій кількості їх можна буде передавати, зокрема, і Україні. Ну, а як швидко від обговорення зможуть перейти до конкретних поставок цих боєприпасів? Ну, фактично, боєприпаси передають Україні і ще від початку війни, але просто зараз цей процес буде пришвидшуватися і набирати більших обертів. І загалом за 12 місяців Європейський Союз сподівається виготовити для саме для України 1 мільйон боєприпасів. Це велика сума, на яку розраховує і українські військові, ну і, власне, Європейський Союз також ставить собі за мету оці боєприпаси виготовити упродовж року і передати їх Україні. Ну, і перші партії із цього, з цих коштів можна буде сподіватися вже буквально там за кілька тижнів, коли вони будуть виготовлені. Дякую, Михайло. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу», розповів про засідання міністрів, які мають підписати угоду, спільну угоду про пришвидшення постачання зброї, зокрема, і боєприпасів до України. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь вже прибув до Москви. Літак із китайською делегацією приземлився на летовищі Внуково. Кремлівський дідо не зустрів свого колегу в аеропорту. По обіді очікується розмова Сі Цзіньпіня віч на віч з Путіним, а вже завтра – широкі переговори країн. Це перший візит китайського президента до Росії від початку великого вторгнення. А напередодні поїздки до Москви Сі Цзіньпінь виклав своє бачення війни в Україні на шпальтах російських пропагандистських ЗМІ. За його словами, Китай дотримується в конфлікті неопередженої та об'єктивної позиції. Буцімто всі зусилля Пекіну спрямовані винятково на сприяння миротворчому процесу. Для врегулювання конфлікту необхідно дотримуватися статуту ООН. На думку Сі Цзіньпіня, всі країни мають керуватися концепцією загальної безпеки, і це разом із переговорами єдиний шлях для завершення війни. Перед візитом китайського лідера знову загострив про необхідність переговорів і кремлівський диктатор. Про це заявив у статті для китайських ЗМІ. Пекін опублікував свій так званий
мирний план наприкінці лютого. В Офісі президента України зауважили, що він містить суперечності і будується на інтересах агресора. Президент Володимир Зеленський водночас закликав до виконання власного мирного плану, відомого як «формула миру». Розкритикували китайські пропозиції і у США. Президент Джо Байден наголосив, що китайський план піде на користь лише Кремлю. Як повідомляють ЗМІ, очікують, що після візиту до Москви Сі Цзіньпінь планує також і першу розмову з президентом України. США хотіли завадити візиту Сі Цзіньпіня до Москви, повідомляє видання CNN. У Штатах припускають, що Китай шантажуватиме Москву під час зустрічі. Сі Цзіньпінь може використати візит, щоб схилити Путіна ухвалити вигідні для себе рішення. Деякі із них можуть мати негативні наслідки для України. Водночас публічне занепокоєння зближення Москви та Пекіну висловив координатор із нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі. Зазначив, що ці країни кидають виклик у всьому світові. Немає сумніву, що Китай і Росія – це дві країни, які кидають виклик міжнародному порядку, заснованому на правилах, які Сполучені Штати та багато наших союзників і партнерів заснували від закінчення Другої світової війни. Їм це не подобається. Вони хочуть глобально переписати правила гри. Останнім часом вони безумовно розширюють співпрацю та контакти. Прокурор Гааг запросить додаткове фінансування для розслідування воєнних злочинів в Україні. Про це повідомляє видання The Guardian. За їхніми даними, Карім Хан звернеться із цим закликом до представників 40 країн під час конференції у Лондоні. Її скликали уряди Британії та Нідерландів. Основна мета зібрання – розширити фінансові та технічні ресурси Міжнародного кримінального суду, зокрема для розслідувань кремлівських злочинів в Україні. Напередодні конференції уряд Британії виділив додаткові 400 тисяч фунтів кримінальному суду. Нагадаю, що раніше Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та російської омбудсменки Львової Білової. Їх підозрюють у викраденні українських дітей. Карім Хан заявив, що Путіну загрожує пожиттєвий ордер. Він залишиться злочинцем, доки не постане перед судом. Сергій Шкарлет більше не міністр освіти і науки. Верховна Рада проголосувала за його звільнення. За це рішення 295 голосів. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Нагадаю, звільнення Шкарлета анонсували наприкінці минулого тижня. Тоді прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на цій посаді урядовці замінить директор Малої академії наук Оксан Лісовий. Шкарлет був міністром освіти з грудня 2020-го. За цей час громадськість не раз вимагала його відставки. Підписи збирали на акціях протесту і у самій Верховній Раді. Урядовцю закидали плагіат, порушення законодавства, перевищення службових повноважень, провал шкільної реформи харчування і гальмування всіх реформ освіти загалом. Верховна Рада звільнила ще двох міністрів, зокрема Михайла Федорова більше не буде на посаді міністра цифрової трансформації, а Павло Рябікін втратив портфель міністра з питань стратегічної галузі промисловості. Про результати кадрових голосувань повідомили народні депутати. За відставку Федорова дали 298 голосів, за відставку Рябікіна – 303. Нагадаю, Михайло Федоров очолював Мінцифри з 2019 року. Павло Рябікін був керманичем Мінстратпрому із 2021 року. Самовільно залишив місце служби в умовах воєнного стану. ДБР завершило досудове розслідування щодо колишнього керівника управління СБУ на Харківщині Романа Дудіна. Згодом його судитимуть. Вважаючи, що наступ буде успішним і сподіваючись, що це буде враховано окупаційною владою РФ, керівник спецслужби прикордонного регіону зайнявся підривною діяльністю проти України, що заподіяла шкоду обороноздатності та державній безпеці. Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених на нього обов'язків. Метою цього акту було перешкодити здійсненню керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Намагався паралізувати й органи безпеки регіону. Для цього він перешкоджав функціонуванню єдиної системи управління сил безпеки та сил оборони регіону. Фігурант наказав силовикам Харківщини покинути адміністративне приміщення СБУ та територію Харкова. Йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, Дудін очолював управління СБУ в Харківській області до 29 травня минулого року.
Президент Володимир Зеленський звільнив його з посади за недбале виконання службових обов'язків. Після цього сам Дудін заявив, що до моменту звільнення претензій до його роботи не озвучив ані Зеленський, ані тодішній голова СБУ Іван Баканов. Всі звинувачення він відкинув, а своє звільнення називав винятково політичним рішенням. Вже у вересні 2022-го стало відомо, що затримали Дудіна, і це не єдиний чинник СБУ, який лишився без посади. 19 липня торік Верховна Рада звільнила голову Служби безпеки Івана Баканова. Генеральний штаб опублікував відео із закликом вступати до лав Збройних сил України, адже з новою технікою, озброєнням та потужною світовою підтримкою в Україні є реальний шанс перемогти ворога. Ролик, створений на волонтерських засадах,